Ну що ж, перед тим, як дати завдання конструктору, треба перевірити концептуальне рішення. Значить, на що ми звертаємо увагу? Відстань від слухового вікна до лобової дошки тут замала. Треба подивитися по естетиці, може після оформлення буде і нормально. Вінканал знаходиться частково в зовнішній стіні. Це не рекомендується нормативами, тому треба приділити увагу, якщо є можливість додатково зробити його утеплення. Всі цегляні конструкції повинні бути по низу кроків, не вище, тому що таріс треба робити, щоб він був теплим. Перевіряємо відстані від димоходу, від вентиляційних каналів до дерев'яних конструкцій. Якщо є утеплення 240 мм, якщо немає утеплення 250 мм. Мені здається, тут замало. Звернемо увагу. Тут мурла десь спирається, бачите, немає відстані від дерева до цегли. А повинно бути 10-15 мм, бо дерево буде грати, щоб воно там нічого не посунуло, нам не зламало. За вентканалами треба зробити додаткові разуклонки, тому що після утеплення вони доволі широкі. Тим паче ось тут, де у нас вентканали стоять поперек руху води. Так, мені не подобається місце. Отут якийсь ліс підпорок, це трудоємкий, я не розумію мети цього, навіщо. Навіщо, коли, мені здається, ми можемо поставити стойку. Ну і відстань не така ж велика. Так, і оце місце мені не подобається. Ну, по-перше, нам не треба виводити, не обов'язково спирати тут на цеглу, тут може бути дерево. І може бути все ж таки тут розглянути можливість якоїсь балки, ферми, тому що оце висяча цегляна стіна, вона нам потрібна, нам потрібен тільки оцей шмат. Да? Тобто оце все, цегла, взагалі нам цегла не потрібна. Треба звернути увагу, може прийняти якісь інші рішення. Не забуваємо про це. Так, фундамент. Фундамент у нас топчатий, це у нас типовий проєкт. Саме цей тип фундаменту дозволить нам адаптувати дуже швидко під різну геологію. Але мені не подобається щось отут, от якийсь у нас доволі товстий стовпчик. Треба звернути увагу, що колонна. Угу. Іде колонна. Колонна, котра тримає оцей котра тримає оцей от частку. Так, зачепимо, переробимо. Плити ПК покладені зазором. Значить, так вкладається, коли у нас сейсмонебезпечний район. Тобто сейсміка, тоді ми робимо обв'язку, робимо монолітні ділянки. У нас по завданню сейсміка 5 балів. Тобто такої необхідності немає. Бо в цілому у нас немає з вами комплексної стінки, тому цей проєкт лише для безпечного району по сейсміці. Якщо сейсма небезпечний, треба трошки інакше рішення приймати. Ну а так в цілому все будемо затверджувати з уточненнями. Підписуйтесь на канал, не забувайте, для того, щоб будувати якісно. Бо на цьому каналі лише якісний контент.